Змістовно провести дозвілля у бібліотеках – така мета проекту «Через досвід до успіху». Загалом протягом 2011 року у вінницьких читальнях працювало 69 гуртків та клубів за інтересами. Їх відвідало 6 тисяч вінничан. Загалом у місті функціонує 21 бібліотека. Для розширення їхніх функцій кілька років тому було створено різноманітні гуртки, у яких можуть займатися не лише діти, а й люди старшого віку. До того ж, минулого року за рахунок грантових коштів у 4 бібліотеках філіях було відкрито нові комп'ютерні центри з виходом в мережу інтернет. Загалом у читальнях міста працюють 9 центрів, де відвідувачі мають можливість користуватися інтернетом.